У Львові завершився третій всеукраїнський фестиваль-конкурс «Галицькі самоцвіти», на якому були представлені хори, оркестри, ансамблі, окремі виконавці з усіх куточків України. Гала-концерт та нагородження учасників пройшли в театрі імені Заньковецької. Чернівський академічний ансамбль пісні і танцю «Сіверські клейноди», який брав участь у фестивалі, був відзначений дипломом лауреата першої премії в номінації «Інструментальна музика, оркестри, ансамблі» та дипломом лауреата другої премії в номінації «Народний вокал».